Починаємо з трагедії в Одесі. У місті подвійне вбивство. Серед жертв дитина дівчинці було 5 років. Та жінка, яка за нею наглядала. Особи нападника або нападників невідомі. Серед версій міліції пограбування та замовний злочин. Крім цього, правоохоронці також не відкидають появу у місті серійника. Сліз не стримують навіть випадкові перехожі. На хресті біля труни дитяче фото. Тані Пасічник було 5 років, її задушили. Перед цим на очах дівчинки зв'язали і вбили її няню. Мертві тіла знайшла матір загиблої дитини, при цьому жінка вагітна. Сообщение поступило в милицию от родителей, которые пришли вечером домой. Была открытая дверь, и зайдя в квартиру, они обнаружили бездыханное тело 5-летней своей дочери на полу и связанное в другой комнате, связанное по рукам и ногам тело няни. Як розповіли в міліції, серед можливих мотивів вбивства – пограбування. Квартиру перевернули догори дном, ніби щось шукали. До того ж, за останній місяць в цьому районі грабували вже не раз. Ну, там квартиру на першому етажі були, обрабували теж. Що у нас. То жінці по голові віддали, мої знайомі, четвертий парадний. Цілю ограблення, цепочку знімали. Сусіди мають ще й іншу версію. Нападник нібито посварився із няною вбитої дівчинки. Прямо перед вбивством люди чули крики на сходах. Вона була десь в 2:30 где-то, і от я піднімалась, ждала ліфт, там сильно дуже матюкався, якийсь дядя в двері стучав. Виходи, і він кричав, що таке, все одно вийдеш. У міліції не відкидають і замовного вбивства. Матір і відчим загиблої дівчинки успішно ведуть бізнес. Злочин міг бути помстою конкурентів. Нещодавно сусіди саме помітили у дворі підозрілих людей, які нібито стежили за кимось. Коли з'являються чужі, ну, обращаєш увагу на них. І коли вони, не скриваючись, зміняють друг друга, теж і замічаєш. Хто й навіщо вбив дитину та її няню, зараз розбирається слідство. Винуватцям, якщо їх знайдуть, загрожує довічний термін.